Вітаю в ефірі «Акценти тижня». Україна обрала новий склад Верховної Ради і зробила це з кількома сенсаціями. По-перше, у голосуванні 21 липня взяли участь менше ніж 50% виборців. Це стало 49,84% зареєстрованих виборців прийшли на дільниці для голосування для того, щоб здійснити своє волевиявлення. По-друге, вперше в новітній історії України одна політична сила матиме парламентську більшість, не покладаючись на інші політичні сили. Це партія «Слуга народу», яка поставила своєрідний рекорд, оскільки отримала за мажоритарними округами більше, ніж за партійними списками. Всього у фракції «Слуги народу» буде нараховуватись понад 250 народних депутатів, і вже сьогодні можна достатньо твердо прогнозувати про те, що партія, яка підтримує Володимира Зеленського і яку підтримує сам Володимир Зеленський, буде основним парламентським гравцем у Верховній Раді 9-го скликання. Поки що невідомо достеменно, коли буде перше засідання Верховної Ради 9-го скликання. Очевидно, воно відбудеться в останню декаду серпня, перший тиждень вересня, і вже з першим засіданням Верховної Ради перед нею стоятимуть достатньо серйозні виклики, як то ухвалення бюджету та формування позиції українського парламенту стосовно ситуації на Донбасі. Про це, як видається, говорив під час перебування у Києві і Курт Волкер, спеціальний представник Державного департаменту Сполучених Штатів, який вже понад 2 роки працює на цій посаді і, власне, здійснює достатньо активну діяльність, яку раніше називали човниковою дипломатією. Волкер понад 10 разів був в Україні, при цьому перебував і, власне, на території Донбасу, де мав можливість на власні очі переконатися у тому, як розвивається ситуація, як дотримується режим припинення вогню. І очевидно, що цей його візит може бути корисним в контексті чергового засідання тристоронньої контактної групи, яке відбудеться 31 липня. Ще одна цікава новина – це прихід до влади у Великій Британії Бориса Джонсона, який до своєї кар'єри і журналіста, і міністра закордонних справ тепер отримав, якщо можна так сказати, джекпот у вигляді портфеля прем'єр-міністра. І Джонсон, як один з послідовних прихильників Брекзиту, обіцяє, що процедура виходу Великої Британії зі складу Європейського Союзу буде здійснена до 31 жовтня поточного року. Це, відповідно, створить нову зовнішньополітичну реальність в Європі, і до неї теж Україні варто буде готуватися. Дякую вам за увагу. До нових акцентів.